Все равно перед спектаклем всегда волнение. Всегда. Це щастя, і на сцені для мене просто чудово. До спектаклю действительно очень тяжело работать, потому что нужно показать эмоции. И мне кажется, что спектакль, который на сцене, сложнее показать, чем в кино. У меня роль перелетника. По жизни я человек подвижный, кратко, как огонь. Перелетника нужно играть от души. Сейчас я спокойный, переживаю, но на сцене будет огонь, все горит. Будь моя кохана. З вечора і з рана самоцвітні шати буду приношати. Це було дуже важко. В чому? В тому, що характер. Правда, я молода, а Калина – це вже жінка була. Ну, досвідчена своїм характером, і тому мені було цікаво зіграти таку роль. Вистав дуже складна. Я вам хочу сказати, що нам легше було зіграти пластичну лінію вистави, ніж до цієї пластичної фабули, яку дає драматург Леся Українка, було зробити сценографію вистави. Ми граємо виставу не про Мавку. Ми граємо виставу не про Лукаша. Ми граємо виставу про гармонію в світі. Тобі здається, геть, не глузуй. Та ми з тобою колись були товариші, а потім чи то грались. Чи кохались? Дозволь покласти, братній, поцілунок на личинку твоє, бліде. Сьогодні я граю Лукаша. Правда, в літературі і те, що я передаю для нечуючих людей і для чуючих наших глядачів, щоб було зрозуміло те, що було написано Лесею Українкою. Я закінчила естрадно-цирковий коледж в напрямку пантоміма, там пластика. Ну, також там і хореографія була, і жонглювання. А в основному в театрі напрямок пластика і хореографія – це самозрозуміла мова на сцені. І пластичність, і хореографічність дає можливість нечуючим акторам бути зрозумілими в любих умовах,
де би вони не грали виставу. Це може бути чуюча аудиторія, це може бути не чуюча аудиторія. Це може бути україномовна чи англомовна аудиторія. Тобто пластика є міжнародною мовою спілкування. І враховуючи те, що актори не чуючі, вони, мабуть, краще, ніж чуючі актори, володіють пластикою тіла. І це доведено не тільки в умовах нашого театру.